Я предлагаю не повышать тариф 2020 года. Дякую. Дякую. Шановні, по суті, якщо ви предлагаєте, так ви тоді ви предложите. Та тариф не піднімають, тариф коректують. На громадських слуханнях вирішують питання щодо підвищення тарифів на холодну воду та водовідведення. Представники КП «Харківводоканал» пояснюють, основні причини їхнього збільшення – це зростання вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів, реагентів для очищення води і підвищення рівня середньої зарплати. Если не будет в течение года меняться цены, составляющие на этот тариф, минимальная заработная плата, налоговый кодекс, то предприятие выйдет на ноль, без прибыли. Хайло доповідає, за минулий рік збитки підприємства склали 218 мільйонів. Тобто гроші, які отримуються за послуги водовідведення і водопостачання, покривають лише витрати установи. Зараз тариф на водопостачання становить 12 гривень 12 копійок за кубометр, а на водовідведення – 6,26. Тарифи, які подавало підприємство і утверджені на сьогоднішній день «Харківводоканал» на централізоване водоснабження – 15,228 на 20%. Увеличение для субъектов хозяйствования 6,384 по водоотведению 9 гривен 216 копеек и для субъектов хозяйствования 2 гривны 82 копейки. Минулоріч тарифи на воду та каналізацію підвищували у квітні. Тоді ціни на послуги зросли більше, ніж на 13%. Усім змінам тарифів передують громадські обговорення, але вони традиційно небагатолюдні. Мне кажется, что общественное слушание по повышению тарифов в полутора миллионном городе является таковым событием, которое стоило бы выделить заметно для потребителей. Очень мелким шрифтом, очень внизу сайта, очень перейти по ссылке. То есть такое впечатление, что это какое-то событие либо неважное, либо создается впечатление, что его хотят спрятать. У «Харківводоканалі» розповіли, коли почнуть діяти нові тарифи, наразі невідомо. Їх має затвердити Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ніколь Костенко, медіа, група «Об'єктив».